Либо з ним, либо нікуди. Все. Ніякі ВЦГ без Сашки. Та-да. Так що, Сашок, звільняйся з роботи. Ну. Валив на ВЦГ. О. Мені просто, знаєш, мені удобніше відповідати. Мені удобніше просто працювати стрімом, тому що якби я зараз за чат, на чат дивився, то було взагалі додому. Та що, отако вдвоєм хорошо, наприклад, ти ну, там. Один керує стрімом, другий чат дивиться. Ні, та типу можна дивитися і в чат дивитися можна. Наприклад, ти там, в тебе хазбара, це то має стояти, да? Ну. Ти собі там контролюєш, щоб там народ дивився, хто декого вбиває, а я там дивлюся. Потім в чат вирубав, подивився, сказав, що туди-сюди, потім після ігри якісь запитання би відповідали. Ну так, тебе я ж про то й говорю. Було дуже цікаво. Я ж про то й говорю. Так що, Сашка, задумайся. Да, Сашка, ти подумай, сидить два коментатори, які вже чекають просто роботи. Офігенні коментатори, яких ти можеш втратити. І тільки дай нам зараз зарплату і все, ми пашемо. Йо. Ко даєш мені дві штуки на лапу, я два тижні тут під... Бомбер пахає. Я за штуку пашу. Ну хоча ладно, ні, не чекай. За штуку. За штуку мало. Я буду як... Так о, по штуці кожному і нормально, що? Да. Але не два тижні, якщо штука, то не два тижні, бо я загнуся. Та я теж, що ж хочу жити. А то приросту до крісла потім як... Навіть візка не треба буде. Так, може у нас є якесь обновлення, ще якесь? Ага, нас смішили. Речі, пацани і так тобі зробили великий. Так, да, це великий крок, обновити інфу. Так. Да. Так що ти не це, не думай. Не думай. Не думай вообще, не надо. Не думай на пацанів такого. Не думай вообще, зачем? Походу на 24-му бачу є вже 3 гравця Наруто. Я тако продивлюся. Ну я думаю, що нам буде цікавіше дивитися Нім 2 проти Му. Знову буде ця жорстка ігра? Ну да. Двеся. Наскільки я знаю, деякі команди, знаєш, жорстко рубають. No. Але типа беруть і тупо дують, щоб попасти в сітку лузерів, тому що повибивалися самі слабі команди. Наприклад, де команда себе чувствує і знає, що вона дійде там до полуфіналу, але знає, що може там в полуфіналі попастися рівна команда або чуть-чуть сильніша, вони тупо злітають в лузери, йдуть по лузерах і попадають в фінал. Прикидаєш? Ну, це рідко буває. Наше Наві любить таке робити. Наше Наві любить просто зафейлити. Вони так туплять і попадають в сетку лузерів, а потім одразу в фінал. Ну, бо тому що, розумієш, пацани... На опиті, знаєш, що на опиті, знаєш, вони ніфіга не знають. Вони, блін, зафейлять в якійсь одній грі, а потім мусять лізти з самого низу, блін, не відпочивати ніфіга. Потім попадають на фнатики, які відпочивші, нормальні. Да, які там дрихнуть собі. Хоча, в принципі, вони якби йшли по сітці вінерів, то геймкун вони би виграли. Думаєш? По-любому. А чого так думаєш? Чувак, пацани грали 6-1 підряд.
Ну і що? Ти не розумієш, як це важко? Я контру 18 годин грав, коли... Повір, то що грав ти і то що грають вони, зовсім різні речі. А я теж напрягався. Не так, як вони повірили. На пабліку, знаєш, як напрягатися? Позорься. Да, шучу. Я Дем шпіляв, то якраз був, походу, ми мали їхати в Івано-Франківськ, в такий клуб, як називається Колізей. І ми тоді шпіляли, походу, 3 ночі по 18 годин. Я тоді взагалі ніяк не висиплявся. Ну, буває. Але не висиплявся і показали мені нормальний результат. Ну, то вже як вийшло. Раз на раз не приходить. Да. Так. Блін, люди. Що у нас там робиться на серваках, приглянути. Так, нім вже походу. Ну, ми є всі, в принципі. Да, тільки чекають німі. Муми чекають німів, боже. Боже, це бітфейм. Як це так? Ну, походу, тут муми візьмуть німів за зябра. Ромшки нам підказує, що Наруто летять 0-3 low skill. Ти гониш? Да. Жорстко. 2-3. Ну... Вже 2-3. Ну, Low Skill теж мають прикольну ігру. Як ми бачили, як вони грали проти мумів. Не хотіли віддавати як і першу мапу, так і третю. Другу не віддали. Третю не хотіли теж віддавати. Я тобі скажу, що Low Skill, вони показують класну ігру. Да. Навіть дуже класно. Да, навіть дуже класно. Ну-ка я гляну, чи ухо в сіті. Не, нема. Жалько. Ну і в ВК його нема. Так а я про що? Не думав, ти про скайп? Ні, не про скайп. Може, пацанам треба співати? Шо-шо? Треба співати, може, пацанам, щоб веселіше було? Ну, давай, поспівай. Я на стрімер американський, давай співай. Це даже не маєш чувствувати. Замовляйте нам пісні. Да, замовляйте пісні, пишіть. Переводьте гроші на вебмані. Да. О, нам офігенну пісню замовили. Яку? Ранетки. Ні, давайте лучше включим якесь чотко, щось таке. Давайте рубанем якусь таку чотку музичку, наприклад, там Верка Сердючка, щоб веселіше було, чи... О, Філіп Кіркоров, це ж взагалі жестяк. Філіп Кіркоров? Ти що, жартуєш зараз? А що жартую? О, я знаю яку пісеньку. Кажи. Валера. Яку? Валера. О, кинь мені за... Офігенна пісня. Кинь, давай. Я її щас врубаю. Чуєш? Щас. Ви пишіть, ми будемо вибирати пісні. Зараз.
Сап пише, ДДТ врубайте. Вот. Кену? Я чекаю. Да. О, бачу. Все, включив. А не все то и дальше. О, це жара. Так, народ, танцуем, танцуем. Не стесняемся, не стесняемся, не стоим. Я скажу, ухо, не стоим, в дверях заходим. Приглашаем девушек. Да. И кто выгай, то парни. И сейчас все разом, сейчас звук наполню и... Валера, Валера, я буду нежно и верной. Валера, Валера, ты словно снег самый первый. Валера, Валера, любовь, надежда. Ручки, ручки, ручки на ногу. Валера, Валера, я не вижу ваши руки. Я представлю, я вас не вижу. Что там, Петрович? Мы уже тут народ заводим, блин. Все а клево в народу. Я уже сам завився, как трактор. Так, тихо, тихо, спокойно, я не в том смысле. Да не, не в том смысле, ну и добре. Слава Богу, а то я тебя не знаю. Я так давно тебя мечтала найти симпатичный. Заслухаем за их лет, народ. Необычный. Да-да-да. На приспеве быстренько. Сейчас, пиши. И на приспеве все разом хлопаем. О нашей любви стадионы. Понял, Петров? Да. И... Валера, погнали, Валера, давайте хлопаем, хлопаем, хлопаем. Я буду нежно и верно. Валера, Валера, я буду нежной и верной. Валера, Валера, ты словно снег самый первый. Валера, Валера, любовь, надежда и вера. Валера, Валера, на-на-на-на, лай-рай-ра. Ну мы отжигаемся чуть-чуть, а? Да, это же так. Все, песенка закончилась. О, то капец. Что таки? То все, песенка закончилась, то треба плакати. Давай ще якусь таку цікаву. О, чекай, мені тут щось сап кинув. Red Hot Chili Peppers. Ух ты. О, давай Red Hot Chili Peppers. Давай тих старичків. Зарвем. Зарви отец ракету. Сейчас мы их найдем. О, е. Врубаю. Хочу привітати всіх з Новим Роком. Віднесіть ручки.
getting born in the state of Mississippi. Papa was a copper and a mama was a hippie. In Alabama, she was swinging a hammer. Price you gotta pay when you break the panorama. She never knew that there was anything more than gold. Что ты кажешь? Рахунок 2-2, ним проти мумі грають за. Японський ти був. Ти городовий, ні? Стоп. На другому? Я поняв. Так. Що ми бачимо? Ми нічого не бачимо. Їх Андре має приймати. Мінусують базука Андре. Ми ще нічого не бачимо, я тільки що включив, ну. Так, один в пленті, один в бані. І... Один в бані, а чого він в баню пішов? Грязний, митися пішов. Да. Понятно. Базука ставить плен, чуєш? Ти ж чуєш, що в бані? Ти ж чуєш, що в бані два тіпа, ну. О, Арне мінусує базуку. Зараз йому в спину заходить рак. Так, в атаки. А диви, де приціл був. Ну, знає, куди цілиться, га? Так, я ось ще... щось тут дім-два дасть. Щось тут буде. Секунду, я зараз ще... На секундочку виключу ефір. Так, Арак вбив мейн. Підірвали сейва. Так, все, дивимося. Я зараз ще подивлюся, чи в нас звук нормальний. Арне. Шо? О, мінус базука і Діабло мінус Андре. Терорист він. Андре. Я буду його кликати Андре. Андре? Андре Діститвершин? Да. Так, все, окей, пацани. Нім 2 проти Мум, все, ми зібралися. Та музика, що ви кидали, буде запущена на наступній перерві. Між уроками. Так, тут Нім двоє приходять зелень, ой, получають хаєшечку, добре, схавали. Сейв в лінку, ТТ контроли в лінк, зараз переключився на зелень, ай-яй-яй-яй-яй. По таймінгу за це можуть зняти, чувак. Анде тут дивиться з бані. Куди ж ти йдеш? Мейн вже зробив мінус. Дивимося, де мейн. Мейна розміняли тільки що. Сейв внизу. Дивимося на карту швидесенько. На карті у нас один зелень, один під окнами з плентом, один тут на міті Х і один біля трансформатора. Так, плент зараз на п'ятій лінії. Ой, тут Анде як наполучав, а? 16 хіпа йому лишили. Арне мінусуй. Ой-ой-ой, як ж ти не попав. Рак мінусує Анде. І Арне тут на іксі. Один в один. Інфа в нього має бути. Плент на руках. Де став бот? Ай, побачив. Чешки побачив. Ну побачив же чешки. Стопудов. Ну, понятно. Що там печатаєш? Давай коментируй. Так, я буду коментувати, я зараз на пленті А. Розпечатався він там, понімаєш. А хто печатає, я котру граю? Це здурів? Та я зараз прийду, щось треба відпочити. Так, дивимося тут, що в нас. У мене контра саме не вкупить. І так, на вінті пацани виходять вниз, Арне контролить. Арне на 33, сейв тут внизу на лисому і... Сейва мінусують, ставиться плент. Впав, а плент... От тепер, ребятки, от подивіться уважно цю ситуацію. Плент тепер не підняти. Подивіться уважно, як він лежить. Блін, о.
От подивіться, ось, ще раз вам показую. Підняли такий плент? Підняли, молодці. Тому що деколи він може так впасти, що ви його потім не піднімете. Так, бомба стоїть. Все, надо взяти. 6-2 за терористами. Так, да, цікаво. Хорошо. Цікаво. Все хорошо. Та хорошо. Мені тут теж пісні поскидували, левел. Багато? 3. Мені 2. Точніше, якщо послухаємо ту, що ми так і не дослухали, то буде 2. Тобто яку? Ну, ту, Red Hot Chili Peppers. Ну то ми її не будемо слухати, ми вже її слухали. Та ладно, що ми там послухали. Як знаєте, буде 2, так? Ади мінусує Діабло! Чи-чи-чи-чи-чи-чи! Бачить він кубазука, базука мінусує, але не! Ну! Що далі? Пацани! Тут же піджимає, сейв піджимає, зараз спеже! Мінусує він Атоху під центральним. Дивиться все, взяв вишку. Дійшов. Дам'єн один. Ой, Анде, як мінусує базуку з Авіка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. І так. 6 це рахунок. Що тому мені очі? Що-то одні розслабились, та рахується, вже яка година, пацани хочуть відпочити нормально. Ну вибач, я розумію, але грати треба. І гра. Пацики йдуть всі разом, нагло, просто. Ой, вже розмін получають. А цікаво, коли будуть грати ACG проти Legendary. А може вони вже і грають, просто на якомусь іншому серваку? Ні, та я не бачив на серваку їх. Ну побачимо, подивимося після цієї гри. Тому що ця гра дуже цікава. Так, тут вже вийшли в плент. О, дефенс тут нижній плент повністю зловив. Пішов дефуз. Ну, весь час, коли грає команда Moom і Nim 2, весь час починається класна гра, тому що весь час є заруба. Ну так. Да. Дивимося, ніхто один нас... одному не хоче поступитися. Арне поки що чуть-чуть не гарно, 4-9. Ну, найкраще в мумів Андер, 13-6. Але чомусь на трені треба брати більше за кита, ніж за терорі. Ну так. Да. Бачиш, сьогодні так все неожиданно проїсходить, що сильні команди виявляються слабішими. Що хезе, що воно буде. От, Андер, дуже гарно тримай. Ну нащо ж ти переключився? Тримай на пропришку! Ну от... От переключився і потім вже не зміг зловити, тому там, де треба було. Ціл, ну... Плент лежить на зелені, тут виходить вже змін. Анди мінусує ТТТ. Атоха зараз зверху на криші, він зараз щось, що він бачить? Він нікого зараз не бачить, ходить, шукає. Анди стоїть зараз тут на 5 лінії, чим під плентом навіть стоїть. Так, Діабло під окнами. Лізе на вишку. Так, зайняв вишку, Анди робить мінус рак. Кидаю флешечку, залазить під плент, все. А тут Арне йде на Б. А наш? Обходити чи що? Походу буде заходити він в лінк зараз. Да. Заходить в лінк, зараз буде чекати, все. Ну чо ж ти тут стоїш? Ну та ж підіжми! Ну підіжми! Блін, тобі що, в чат написати чи що? Ти ж сам пробіг через дом, що ти дивишся нижню? Не буде його там, не буде, заспокойся. Нарешті, ну ти піджав вже, коли хілпати треба тут, типу. Ну от ти, зоті здрасті. Target has been saved. Ну тут повезло пацанам. Реально повезло, що закінчився час, а то зараз хто знає, що могло бути. Називається, ми не грали разом, слава Богу, закінчився час. Ти рахунок? 6-5. Ну, ми бачимо. Нім 2. А де Нім 1? Нім 2 дасить? Ну. Поки що так. І йдуть вони на Б.
всі з цією кучкою, в когось дігл, в когось АК, але йдуть на Б. Тут сейв, сейв, ну, сейв з гранатою стоїть. Мінуснув одного, другий пробіг, мінусує другого, його зміняли нарешті. Взяли девайс. І все. Прийшов Альний і порішався. Все, я прийду, Лево. Все. А ти ще не тут? Да я тут. Ти ботинок. І так, дивимося, займають по лініям дефенс. І тут знову атака йде з плентом на Б. Я не знаю, на що тут говорити, я щось задумався навіть. Так, по путях тримає, в принципі, дефенс, дуже добре, дуже спокійно. Тут вже один прийшов на 33, вихід на низ. Всі швидко виходять вниз, мінусують вони Арни, ставиться зараз плент, зразу з ходу. Сейв робить мінус. Знаю, де він стоїть, зараз йому дається хаєшечка. Ні, це була флешка. Сейв. Дем'єн вже прийшов, зробив два мінуси. Мінусують зараз сейва. Бачите, Дем'єн, його теж знімають. Мейн мінусує, типа, який був на верхній волні. Ой-ой-ой, який таймінг. Не було інфи до останній. І рахунок 7-6 на користь Нім-2. Я не знаю, що це буде далі, коли Нім-2 перейдуть за дефенс, ну це буде просто... Напевно, вже буде розрив. Хоча ще хто знає, яка атака в мув. Що вони зможуть показати. Ну що ж, гололошенький лоло, займається ТЦ, пацани в домі, на зелені взагалі нікого нема, один рак тримає тут сотку трошки пацанів, навіть не напрягає, не показується, тут Вінд боїться виходити, бояться пацики зі сходів відходити, тому що знають, що може бути їм тяжко. Там в нас Арни стоїть, зараз ми вам його покажемо, його вже накоцали жорстко. І він ж тут, да, 31 хп лишилося, і що будеш робити, братю? Тяжко, тяжко. А йдуть всі на ПЖ. А пацаки пішли на ПЖ. І проходять вони на низ. На відкритий плент. Зараз буде підключатися до них пацан з сотки. Вже пора виходити і підключатися, що ж ти чекаєш? Контролиться по чуть-чуть вишка. Мінус Дем'ян, мінус Мейн. Як ж ти... Дим лежить! Дим лежить! Анде прийшов, мінуснув тіпа з бомбою. Бомба на іксі лежить. Анде під плентом. Ой, Атоха прийшов, зробив два мінуси яких жорстких. Арна йде з лінка. Флешечка. Зараз його тут зловлять. Тільки вже чекають. Вийде до нас. Плент не підбирається! Плент не підбирається! От вам, будь ласка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, як вчасно! На останніх секундах буквально прийшов зі спини гравець Нім-2 і вбив останнього. Тому що плент дійсно не підбирався і там було неможливо його взяти, і все. Треба було просто гарно сховатися і все. Цього не зміг зробити гравець Мум, на жаль. Ну, для когось не жаль, для когось на щастя, хто за кого вболіває, я не знаю. Йдемо далі, дивимося, що в нас тут по карті. Знову всі збираються під Б. Що ж ви так любите ТПЖ, а? Ніхто на зелі навіть не думає сунці. Може знає, що там Дам'ян. О, тут Мейн робить мінус, його розмінюють. Анде, ще один мінус. Сейв під плентом лежить. Сидить топ-топ. Бачу, я гранату вже кажу, що лежить. Ну, попади! Ай, не хватило, чуть-чуть не хватило. Зато Арни тут допомагає, дуже добре він вирубав Атоху. Ще одного бачить, не встигає вирубити. Тут приходить Анди, трошки допомагає.
Взяв сеплент, хорошо. Итак, дивимося далі. Діабло проти двох. Діабло вирубає Анди і лишається один на один з Дам'єном. І знає, походу, де Дам'єн. Тільки не знає, зверху чи знизу. І мінусує, бо раунд один в два. Рахунок 9-6 за першу половину. Нім 2 потащили. Хорошо зіграли. Да? Левел. Ну да. Досить таки цікаво. І що, зараз знову ми будемо віддихати, да? Поки вас будуть рестарти, скільки вже можна. Ні-ні-ні, походу ні. Походу зразу... Ні, пацики стоять. Зараз буде РРМ, ми не будемо чекати, може, минути дві почекаємо від себе. Та я надіюся, тому що це, блін... Ех... Все, пішли рестарти. І от зараз для Мум дуже важливо взяти пістолетку. Якщо вони не будуть пістолетку, це вже... 12. Плюс це буде дефенс для Нім. Коротше, буде важко, пацанам. Ой, не читають ігру. Ой, лагає Хел ТВ, і троє виходять на нижню. Постом виходять, вже починають Нім стягуватися. Прийшов один з лінка. Атоха мінусує Арне, Атоха мінусує ще одного. Приходить тут Нім, пацани приходять, сейв робить один мінус. Плент, походу, стоїть, да, плент стоїть і дифуз. Ну тут швидко зіграли. 10-6. Зараз буде один слів від команди Мум. І бай. А чому? А тому, що стояла бомба. А ще якщо ще одну поставлять, то вже точно можна брати, там навіть на ВП має бути, в принципі. Ну, правда, без армору. Ой! Базука, раз, фруст, ще одного, фруст двох вже зняв. А Тоха з хаєшки ще одного забирає. І один ще тут є внизу в нас. Боже ти мій. Накоцав на 77 хп. Я ледве вбив. Ти що, їсиш там чи що? Що? Смачного що? Ні, просто я далеко мікрофон поставив. А? Ти дивися мені. Ха, без тебе не буду. Правильно, ні. Реально не їж. Ну. Так, от, я казав, що буде бай. Йдуть 4, що? 4 на стрільбу, 4 на стрільбу, хавають хаєшечку, флешку. Зараз їм дають ще одну хаєшку і будуть приймати. Тут стоїть базука і каже, ходіть до мене, синочки, я вас прийму. Ну, зараз буде приймати. Стьотими об'яттями і йому вставлять в жбан жорстко. Майже в жбан, кудись там, в тушку. Андрес займає п'яту лінію, рішив тут лишитися, каже, давайте ви, пацани, валіть, а я тут постою, пошукаю пацанчиків ще. Чуть-чуть вам поможу з того боку. Ну, пацанчики рішили засейвити. Діабло робить мінус. Вони щось, вони самі не знають, що сейвить чи ні. 2 в 2, ні, 3 в 2. А, диви, а то хай йде, а то хай йде, ми нічого не сейвим. Раз. Ще одного давай. Є інфа, але з двох сторін, пацани. Так що нічого не буде. 2-1. Ітого 11-7. Блін, біля мого компа знаєш скільки кружечок від кави. Скільки? 4. Тобі тяжко піти помити чашку? Да. Ні, коли буде вже перерва, на турі піду, бо... Бо борода. Бо борода. Скисну тупо. Арне вже робить перший мінус. Діабло робить мінус Дам'єн. Дам'єн. Діабло мінус мейн. Лишається... А, мінусують Андре і Арне лишається.
Ну, ніки в них, звісно. Я її на нього буду казати не Анде, а буду казати Андре. Та по-бадабану. Тому що, типу, виходить як Андрій, Андре, мексиканська назва. Мексиканська. Мексикано. Red Hot Chili Peppers. Боже. Ладно, дивимося. Рахунок у нас 12-7. Вони йдуть через дом. Це еко, да, я так понял? Да. Сейв там стоїть, ще щось. Він обідився на пацанів, рішив нікуди не йти. Його поставили в угол, він обернувся до стіни, на коліно впав. На коліно впав. Каже, на колені або в гречку. Він рішив, що на колені. Так можна на колені і в гречку, то вообще. То вообще капець би було. Він би вже вийшов. Диви, ще й дігл має. То певно за те, що купив дігл, того і стояв стільки. Так. Він був важкий, він його ніяк не міг піднести. Плен тут лежить вон, коло ТТ. Ну, і базука мінусує сейва. Рахунок у нас який? 13-7. Рахунок 13-7. О, да їжиш. І це, що це в нас взагалі таке? А, це півфінал лузерів. Да. Надіюся, Low Skill Naruto вже грають. А, да, грали ж вони там. Да, да, да. То дуже добре. Значить, нам ще прийдеться подивитися всього два матчі. Ну, або три. Побачимо ще. Я вже чесно не маю сили тут сидіти стрімити. Ні, знаєш, якби в натурі був би діванчик, просто мене попа болить, в мене вона ніжна. Зриває сейва, ТТ вбиває мейна. О, ну нім тут вже просто, мені здається, ну не відпустять вже, знаєш, таке творить. Ой! Там і не Андеша з цим не згодні, в принципі. Ну, базука успокоїв. Базука обох успокоїв. Базука дав по патрону, пацани пішли спати. 14-7. 14-7? То замість того, щоб я сьогодні сидів грав ДМ, я сьогодні сижу стрімлю, га? Правда? Кошмар. Замість того, щоб я грав ДМ і плакав, що в мене мишка тупа. Я сижу і радуюся, да? І так, Фруст тут займає, чи Фраст? Пофігу, хай буде Фруст. Так, зараз буде нижня волна, може і ПЖ буде. Зайняв ПЖ. Походу там чувак чув, що ПЖ топали, він зараз злеє інфу. Да-да, він сказав, щоб не здивилися, пацани. Атоха 4 хп, пацан! Бот. Мав ще одного копнути. Надо ну, зараз не купнуть. Ну, о, ТТ робить мінус, хорош. Фруст робить мінус сейф. Дам'ян робить фруста, фруста мінус. І давай далі. ТТ мінус той Дам'ян. ГГшечка, пацани. Да, это ГГшечка. Кстати, ще один раунд. А? А чо він пише ГГ? А пацан вже сказав. Пофіг, знаєш. Не вірить вже ні в що. Ні, я такого передавати не буду. Що там таке? Та тут пишуть такі образливі речі на тебе. На мене? Да. Та скажи, чого? Та я не буду казати в стрімі. То напиши. Виходять вниз. І, ну. Ай-яй-яй. ТТ не зміг за віком толком нічого зробити. Одного мінуснув, другого не вийшло. О, Фруст мінусує останній, ну це вже точно ГГ. Ага, ні, хоч собі три фрага. Це важливо зараз. А, ну передай йому, що взаємно. Причому в 100 раз більше, ти помниш, що вони вчудили. Він походу тебе чує. Ти помниш, що вони вчудили на лайні? Да. Ну вот, так що хай думають, що говорять для початку. Я би за таке ще би пописку дав. І так, в нас перша карта закінчилась.